Вітаю всіх глядачів. Підводимо риску під подіями середи. Спочатку коротко про головні теми випуску. Вінничани в облозі. На тактичні військові збори кроком руш. Енергонезалежність – питання number one. Більше доби в облозі бойовиків знаходяться 112 військовослужбовців 3-го резервного батальйону Вінницької частини Національної гвардії. Як повідомив губернатор Луганщини Геннадій Москаль, поранені та контужені бійці потрапили в полон. Решта тримають оборону під обстрілами артилерії і градів. Відомостей про кількість загиблих немає, адже через постійні обстріли до місця неможливо підступитися. На підмогу була відправлена група 80-ї аеромобільної бригади. Вона потрапила в засідку і відступила. За даними ОБСЄ, оточення блокпостів Нацгвардії здійснили підрозділи козаків війська Донського, які відмовляються виконувати умови мінських домовленостей про припинення вогню. Військових комісарів готують до війни. Вчать стріляти, ходити строєм та кидати гранати. А разом із ними і керівників районних рот охорони та оборонних загонів. Обласний військкомат вперше проводить тактичні військові збори. Навчання триватимуть впродовж 2 тижнів. Це і теорія, і практика. На стрільбищі у тютьках відпрацьовували навички поводження зі зброєю. Наша Олена Гук все бачила на власні очі, тож їй слово. Вони пішли у відпустку за власним бажанням та добровільно на 2 тижні поїхали на збори до Вінниці повчитись військовій справі. Кажуть, якщо знадобиться, без вагань підуть захищати свою територію зі зброєю у руках. Тут зібрані військові комісари, 17 чоловік, і командири рот охорони та загонів оборони. Це військово зобов'язані, які перебувають на обліку. Серед бранців і селищний голова Глухівців Козятинського району Олександр Нечепорук. Останнього разу зброю у руках чоловік тримав. Напевно, це було у 82-му році, коли я демобілізувався. Але це навики вони були і вони зараз відновлюються, проводяться заняття з нами. Згадую армійські будні і військовий пенсіонер Іван Корнега. Тепер він командир роти охорони. Братські сусіди заставили, прийшлося, значить, далі вирушати і вчитися, точніше споминати. Оцінок бранцям не ставлять, проте з нормативами знайомлять, аби чоловіки змогли оцінити свої вміння. Оцінка добра. Розбирати Калашникова чоловіки мають за 15 секунд, збирати за 19. Мають розумітися, що вона складається, кожна деталь, що вона, яку функцію виконує в автоматі. Оце саме основне. Поки що ми робимо так, щоб було послідовно і правильно. Час він прийде з практикою і все буде добре. А це імітація поля бою. На відстані 25 метрів три силуети противника. Тут вчать кидати гранати, як наступальні, так і оборонні. Кожна важить від 350 до 600 грамів. Оборонна граната метається тільки із укриття. Ось бачите, у нас укриття є. А наступальна граната кидається, коли ми йдемо в атаку. Тобто на ходу за 40-50 метрів до рубежу атаки, вірніше до траншеї противника, метається оця оборонна граната. Дальність її розльоту скоку 25 метрів. Тобто вона нас не уразить. А дальність кидка повинна бути 40-50 метрів. Особлива увага на зборах – до стрільби. Але спочатку – техніка безпеки. Добровільці і комісари наповнюють і розряджають автоматні магазини, а потім потрапляють на лінію вогню. Майор Половнюк, стрільбі готов. На полігоні всіх навчають однаково – і керівників загонів оборони, і роти охорони. Проте в подальшому функції у них різні. Охоронці виконуватимуть завдання військових комісарів, а оборонці підуть в партизани. Основні такі напрямки – робота на блокпостах, робота контрольно-припускних пунктів, охорона і оборона об'єктів, ведення боротьби з розвідувальними диверсійними групами. В перспективі з учасниками добровольчих загонів обласний комісаріат укладе короткостроковий контракт і вони поповнять військовий резерв. Наразі Вінницький військовий комісаріат підшукує вільну територію за містом, аби вчити військовій справі вінничан. Подейкують, що то буде село Глущинці. Пройти 2-тижневий курс молодого бійця зможе будь-хто, навчання безкоштовні. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».
Російський газ в трубу, Україну в кабалу. Аби це сталося, країна-агресор вже готова виставити ціну у 270 доларів за тисячу кубів блакитного палива. Розмінна карта Крим та Донбас. Так не вийде, каже українська влада і у відповідь розробила стратегію енергонезалежності. Згідно неї, вже у найближчі 5 років Україна зможе значною мірою заміщувати природний газ власними енергоресурсами. Роботи тільки-но розпочинаються за енергобезпеку. Взялися найкращі фахівці. І з ними спілкувалася наша Ростислава Зарубінська. Мільярди доларів на «Газпром» замість того, щоб вкладати їх у видобуток власних енергоресурсів, так було 23 роки. Сьогодні цій системі покладено край. Уряд прийняв національний план дій з відновлювальної енергетики. Згідно нього, природний російський газ заміщуватимуть вітчизняним біопаливом. Завдання номер один – сформувати ринок. Якщо 50 мільярдів ми споживаємо, а Польща споживає 14, а ми добуваємо 20 мільярдів кубометрів газу, то проста арифметика нам може показати про те, що в результаті реалізації цієї програми і національного плану дій з відновлювальної енергетики до 2020 року ми, може, прийдемо до часу, коли Україна знов, як в 70-х роках, почне експорт природного газу в Європу і, може, навіть і в Росію. Фахівці з енергоефективності кажуть, для використання українських енергоресурсів потрібні сучасні твердопаливні котли, бажано вітчизняні. Для цього слід максимально заохочувати виробників такого обладнання. Якщо вдасться сформувати ринок біопалива та високих технологій, енергонезалежність стане питанням часу. До того ж, люди отримують роботу, обслуговуючи котли. Це сектор, який може створити протягом декількох років приблизно 150-160 тисяч нових робочих місць з відповідними економічними мультиплікаторами. Податки, заробітна плата, соціальні внески, там, робочі місця і так далі, тому подібне. На сьогоднішній день в Україні ресурс біомаси, яка спалюється, складає 21 мільйон тонн. Якщо перевести у газ, це 18 мільярдів кубів. Це дрова, які спалює сільське населення, і це по статистиці 1,7 мільйонів щільних метрів кубічних дров. Масово зараз йде заготівля дров, і люди планують їх спалювати, цей опалювальний сезон. Великий сектор – це лушпиння, понад 70 великих промислових котлів. Цифра за себе говорить 600 тисяч тонн. І найбільш великий сектор – це все-таки спалювання відходів деревини, в основному тріски, частково пілет. Понад 3 тисячі котлів в промисловості та бюджетній сфері зараз вже працюють на різних видах деревних відходів. І десь понад 100 котлів зараз вже спалюють солому. Вирішуючи першочергові питання енергозбереження, профільне держагентство вже зменшило ліміти газу по областях, спонукаючи владу на місцях заміщувати його альтернативним паливом. Ми дали інвестиційно привабливий тариф для тих, хто сьогодні вже поставив котельні і продає для населення. Там, ви знаєте, раніше не відшкодовувалась різниця в тарифах, сьогодні відшкодовується. Вже цього року ми дали 118 мільйонів саме на цю різницю. В планах уряду також співфінансувати виробників, що заміщують газ біопаливом. Половину коштів від об'ємів, від обсягів газу, який він замістить, і мені підтвердить це НАК «Нафтогаз» разом з облгазом, ми віддаємо. Це буде в кінці опалювального сезону. Аби контролювати ринок енергоносіїв, понизили і норми споживання блакитного палива. Ми зменшили норми споживання газу. Вони були завищені з 11 до 7 метрів кубічних і на комфорку з 9,8 до 6 метрів. Тобто теплокомуненерго ми позбавили підґрунтя для корупції, для того, щоб вони гралися з цими необлікованими об'ємами газу, які йшли від 1 до 3 мільярдів кубічних і списували на населення. Енергозбереження, енергонезалежність, кажуть спеціалісти та аналітики, це вимога часу. Цей процес тільки-но розпочався, а відтак в жодному разі не слід йти на поступки Росії, навіть якщо вона пропонує вигідну ціну на газ. Якщо тільки буде у нас ціна на газ 260, там, 3 чи 270 доларів, це, за нашими оцінками, це приблизно рівень ціни, коли всі енергозберігаючі технології втрачають будь-який сенс, тому що терміни купності цих проєктів розтягуються, особливо для інвесторів, за 10 років. Фахівці з енергоефективності, як власне урядовці, сподіваються, цьогорічний опалювальний сезон пройде у штатному режимі, хоча готуються до розвитку будь-яких сценаріїв у цей період. Адже, за словами віце-прем'єра Володимира Гройсмана, сьогодні для України питання газу і вугілля мають політичний, а не економічний характер. Тепло ж в оселях українців, ймовірніше, з'явиться 1 листопада. Все залежатиме від погодних умов. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Ну а Володимир Кістіон знову перший заступник Гройсмана. Міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства представив Володимира Євсєвича колективу відомства. В'ячеслав Негода, який до цього обіймав посаду, залишається працювати в Мінрегіоні, але вже заступником міністра, керівником апарату. Що ж до Володимира Кістіона, то до нового призначення він працював першим заступником мера Вінниці майже 4 роки. А до переходу у міськраду директором Вінниця водоканалу має відзнаку «Заслужений працівник сфери послуг України». Ну, а ми продовжуємо наш випуск. Залишайтеся, зокрема, почуєте. Міський діагностичний центр росте. Знай силушку богатирську козацькою. Чисті руки відзначають свій день. Вінницький лікувально-діагностичний центр розширюється. До кінця року він займе ще один поверх. Там прийматимуть нові спеціалісти та будуть палати денного стаціонару. Разом з цим збільшився і перелік послуг медцентру. Відтепер консультацію та діагностику хворого можна замовити на дому. Наш Вадим Потатуєв розповідає докладніше. Лікар за викликом – нова послуга муніципального лікувально-діагностичного центру. Відтепер його фахівці зможуть консультувати пацієнтів на дому. До того ж, провести обстеження. Для цього мають мобільну діагностичну апаратуру. Наприклад, тут є теж отоскоп, є глюкометр для визначення, цукру крові, так це особливо важливо. Кардіограф, от можна вдома зробити. Кардіограма, це до кардіографа, провідники, да, електроди, клеми, так, ну, тут термометр, там серветки, так. За виклик лікаря додому городяни заплатять 90 гривень. Та попри це, впевнені медики, вона буде затребувана. Окрім всього, до кінця року центр планує зайняти ще й другий поверх. На ньому розмістять палати денного стаціонару, чоловічу та жіночу, а також кабінети лікарів вузького профілю. Тут будуть приймати лікарі хірургічних спеціальностей. Це лікар-хірург, лікар-травматолог, лікар-уролог. Планується ці спеціальності вже введені в нашому центрі. До кінця року ми плануємо також вести послугу лікаря. Проктолог – це така затребувана послуга, і є багато людей, які цікавляться і яким потрібна допомога даного лікаря. За 2 роки існування до лікувально-діагностичного центру звернулось майже 200 тисяч пацієнтів. Після розширення переліку послуг їх стане більше, кажуть лікарі, адже якість медобслуговування тут на рівні європейських. Це підтверджує єдиний в Україні сертифікат, що в серпні видав центру Британський інститут стандартів. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Завтра із 9 ранку до 17.00 буде відключено електроенергію у будинках, що по вулицях Корнійчука, Комарова, Академічній, проспекті Гагаріна та у селі Пирогова. Причина – ремонт електромережі. На міцність, спритність та витривалість перевіряли студентів міста. Для найсильніших влаштували спортивні богатирські ігри, козацькі забави. Богатирям довелося потягати мішки з сіллю, гирі та навіть автомобіль. За силачами спостерігала моя колега Лариса Бондар. Вінницькі студенти-козаки мірялися силою. Хто сильніший, з'ясовували в ході богатирських ігор козацькі забави на кшталт тих, що на загальнодержавному рівні проводить Василь Вірастюк. Нормально, трохи жарковато, пересохло горло, але нормально. Охочих продемонструвати силу виявилося з десяток. Організатори кажуть, знайти учасників виявилось нескладно, адже все українське сьогодні актуальне, як ніколи. У нас присутні молоді, патріотичний дух, який, по-перше, потрібно підтримувати і виховувати, і направляти в правильне русло. Ми говоримо, що відповідальність за своє здоров'я, за те, що відбувається в країні, сьогодні починається з кожного з нас. На козаків чекало 5 випробувань. Як переконував головний суддя змагань, то звичайні силові вправи, які може робити будь-яка фізично розвинена людина. Спеціальних навиків вони не потребують. Тут, скажімо так, козацька сила і дух козацький, які можуть, скажімо так, привести до перемоги. Серед завдань – прогулянка фермера або ж біг з 2 гирями у руках. Їхня загальна вага – понад 60 кілограмів. Увага! Руш! Серед найважчих – кидання колоди.
колода, вона десь приблизно 3,20 довжиною, її вага, це соснова колода, і вона вже висохла, так що вона не дуже тяжка, я думаю, там кілограм 15, може, в ній є. На аналогічних змаганнях одному з вінничан вдалося кинути таку на 8,5 метрів. Та перевершити цей рекорд студентству не вдалося. Багато богатирів не змогли досягти і 2 метрів. Втім, розібравшись із нюансами техніки, дехто все ж таки показав непоганий результат. 6,19. Здоровий спорт, здорові хлопці, боротьба, подобається. Важко, звісно, але нашим козакам було не легше. На закуску на хлопців чекало буксирування авто, вага якого 1600 кілограмів. Зазвичай козаки тягнуть воза із сіллю, але оскільки такого у організаторів не знайшлося, знайшли йому заміну. Якби ми все життя сиділи на дивані, то в цьому житті нічого не добилися. Так би показати, як за зразок іншим, що не потрібно сидіти на дивані, потрібно чимось займатися. Усі учасники отримали заохочувальні призи. Переможці – медалі та футболки з патріотичними написами. Подальшому до фестивалю планують долучити студентство всієї області. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Букет недух із потиском рук. Аби убезпечити людство від таких сюрпризів, Організація Об'єднаних Націй оголосила Всесвітній день миття рук. Його відзначаємо сьогодні. Експерти кажуть, щодня у світі від хвороб брудних рук помирає до 5 тисяч дітей, а у Вінниці в рік біля 1500 городян хворіють на кишкові інфекції. І все це через ігнорування елементарних правил гігієни. Нагадує їх наша Олена Гук. Ось так виглядає кишкова паличка. Її змили з рук людини. В міському відділі лабораторних досліджень з мікроорганізмами на «ти», кажуть, вони повсюди. Живуть своїм життям і використовують людей як хазяїв, аби проживати в них. Через немиті руки в організм людини потрапляють збудники холери, вірусної пневмонії, дизентерії, гепатиту, грипу та гострих респіраторних захворювань. Біля 1500 мешканців міста Вінниці, в основному це діти, це хворіють в рік на кишкові інфекції. Безпосередньо збудник, зрозуміло, попадає якраз таким чином, з харчовими продуктами, які внаслідок чогось забруднення, або дійсно частково і може бути в зв'язку з забрудненням рук. Як того, хто реалізує чи виготовляє цей продукт, так і того, хто його споживає. Щоб не захворіти, руки потрібно мити. Для цього підійдуть будь-які миючі засоби. І навіть звичайне ополіскування проточною водою буде ефективним, говорить Олександр Мельник. Втім, каже, з простою гігієнічною процедурою треба бути обережним. Тут головне не переборщити. Мити кінцівки потрібно тільки, коли є потенційна небезпека. Помічено, хто часто миє руки, то він є менш захищеним в цьому плані. Тому що шкіра сама по собі, вона за рахунок виділень, вона призводить до того, що деякі види хвороботворних і умовно хвороботворних мікроорганізмів гинуть. Про мікроби, що мешкають на руках, знають і маленькі вінничани. Грязь. Яка? Мікроби. Мікроби. А що це такі мікроби? Бо там жучки і коти ходили. Тому п'ятирічний Кирило мити руки обожнює. Я люблю чистоту. Тому що? А Айтон не любить то чистоту. Це мій брат. Дорослий. Більше мене. Він не любить чистоту. Золоте правило гігієни діти Теремка чітко засвоїли. Руки миють по декілька разів на день. Після прогулянки, коли ми ще щипаємо щось там грязне, після підсосниці, щоб мікроби не запхалися в животику і не болів живот. Аби і в нашої знімальної групи все було гаразд, малюки показали, як правильно мити руки. Намилити руки, так нам, так мити. Та не так, як салата, а отак, отак, бач, отак. Від діареї, хвороби брудних рук щодня у світі помирає 5 тисяч дітей. Тож, здавалося б, звична процедура мити руки може стати порятунком для тисячі життів. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Тож мийте руки і будьте здорові. Такі події міста на день сьогоднішній маємо. Докладнішу інформацію шукайте на нашому сайті, адрес якого зараз на ваших екранах. Прощаюся, миру вам і вашим родинам. Побачимося вже завтра о цій самій порі. І на завершення кілька слів про погоду. Завтра у Вінниці дощитиме, небо затягне хмарами. Вітер буде північний 5-7 метрів за секунду. Вночі 10-12 тепла, вдень 14-16 вище нуля.